Так, ще раз доброго дня всім. Чи видно мій екран? Так, так видно. Ой, після дневного ми переходимо до основної частини сьогоднішнього заняття. Почнемо з того, про що буде наш курс. Отже, в нас буде по одній парі на тиждень, і весь курс розбитий на два модулі. Кожен модуль буде оцінюватися в 20 балів за Болонською системою, і в кінці курсу у нас буде залік на 60 балів. Я думаю, що це все для вас буде типово з іншими курсами в КАО. І нагадую, що курс вважається успішно пройденим, якщо ви повністю за нього зробили 60, принаймні 60 балів. Це трійка. Ну, але можна завжди доробити до 100 на 5. Протягом курсу у нас буде порядку 10 тем, які ми будемо розглядати, які стосуються двох модулів. Перший модуль присвячений темі інженерії програмного забезпечення. Власне, в ньому ми будемо розглядати те, які є способи організації коду, які є алгоритми для того, щоб зрозуміліше викладати в коді те, що ви хочете врахувати. Також говоримо, на що це може бути корисно в житті тощо. І в другому модулі ми будемо розглядати методи, якими розв'язуються диференціальні рівняння у частинах прохідних, які описують різноманітні фізичні процеси. Ну, такі як метод скінченних різниць, метод контрольних об'ємів та метод скінченних елементів. Також опційно дивлячись, як у нас підуть основні теми, можливо, у нас буде одне-два заняття присвячені додатковим темам, такі як робота з системами контролю версій, наприклад, Git та SVN, та, можливо, трохи зачепимо сучасні методи організації reproducible investigations, так званих, які дозволяють поєднувати код та текстовий опис звітності з задачі, яку ви розв'язуєте, в єдину організацію документів та це представляти якось іншим видом. Я думаю, що ми можемо вести пари наступним чином. Якщо я щось розповідаю, а якщо у вас виникають якісь запитання, щось незрозуміло, посміливо мьютьте себе та задавайте запитання. Ми будемо на них зупинятися, і в більшості наших занять, наприкінці заняття, ми будемо або щось кодити разом, або ви будете отримувати невеликі завдання, які швидко будете робити в себе і показувати мені. Для мене основною мовою демонстрації чогось на курсі буде Python, можливо, інколи Wolfram математика. І для мене було важливо знати, які мови програмування ви більш-менш добре знаєте або користуєтеся на практиці для себе. Ну, більш-менш добре це Python. В університеті проходили C++, але ну, то таке, то вже давно було. Тому Python. Як інша справа? Python і плюси. Python. Чудово. Тоді у мене з Python гірше, краще з C++. Краще з чим, перепрошую? C++ з C#. Так, ну, одразу хочу сказати, що я не обмежую вас в мові, якою ви будете виконувати домашні завдання. Це може бути як Python, так і C++, і C# будь-що. Єдине буде прохання оформлювати звіти так, щоб мені не обов'язково було компілювати вашу програму. Тобто, коли ви будете виконувати якесь домашнє завдання, будь ласка, надавайте мені окремо source code, окремо PDF, де ви описуєте, що ви зробили, які результати отримали. Досить часто це буде пов'язано з отриманням, скажімо, якогось графіка. От. Якраз. Якщо
працювати в Python, то ви можете користуватися Jupyter Notebooks, Jupyter Valve або схожими системами. Для чогось іншого можна просто підготувати, скажімо, вордівський документ і зберегти його як PDF. Сам я працюю в Linux, тому PDF мені краще, ніж, скажімо, просто Word. Також я б хотів вас попросити пройти так званий вступний тест, який ви можете побачити на сторінці курсу в нагорі сторінки. Він не на оцінку, це просто для мене, як би мовити, знати ваш поточний бекграунд в темах програмування, чисельних методів тощо, для того, щоб відповідним чином підстроювати деталі обговорення тих чи інших тем. От також в давайте я покажу, можливо, екран саму сторінку курсу. Хвилинку. Так, отже, що зараз вам повинна бути видна сторінка нашого курсу. Ось вступний тест, який я вас попрошу пройти. Також, якщо буде потреба зробити якесь оголошення, як правило, я буду користуватися цим AnonymousMeans. Тоді вам приходитиме повідомлення на пошту, на якій ви зареєстровані в ЕДУ-порталі. Повинно приходити раз на добу. І я заохочую всіх вас користуватися форумом Discussion Club, якщо раптом виникають якісь питання, особливо загального сенсу з лекції, з теми домашнього завдання тощо. Принаймні, таким чином питання буде видно всім учасникам курсу, і його можна задати один раз на всіх. Далі тут будуть потроху з'являтися лабораторні роботи, які будуть розглядатися як ваші домашні завдання, і там можна буде також завантажувати zip-архів з вашою відповіддю. Документ лекційні нотатки стосується власне матеріалу курсу, який ми будемо проходити. Раджу звертати увагу на дату оновлення цієї PDF-ки. Зараз вона оновлювалася навесні останній раз, але під час роботи над курсом цілком можливо, що я буду вносити якісь зміни чи оновлення в їх текст. Тому я б радив не забігати сильно наперед в читанні цього документу, оскільки якраз при підході до наступної лекції, можливо, я буду переглядати цей матеріал, якось його оновлювати. Отже, повертаючись до презентації. Власне, йдемо до нашої сьогоднішньої теми. Що таке інженерія програмного забезпечення та який зміст цієї теми? Власне, під інженерією програмного забезпечення мають на увазі весь комплекс робот, який супроводжує виготовлення певного програмного продукту. Від постановки задачі, коли ви знаєте, що вам необхідно написати скрипт чи якийсь програмний комплекс для вирішення певної задачі, і аж до підтримки готового продукту, коли він вже почав виконувати свої завдання, і, можливо, ви як розробник стикаєтеся з новими задачами, необхідності якось підтягнути ваш програмний продукт тощо. Складовими цього процесу є наступні. Якщо орієнтуватися на задачі, які виникають в сфері науки, то замовником програмного продукту можете виступати ви самі, якщо пишете програму для себе, для аналізу якихось ваших особистих даних, отриманих ще з експерименту або інших моделювання, скажімо, в консолі чи
WASP для DFT тощо. Також це може бути ваш колега чи хтось інший. Якщо розглядати тему наномагнетизму, яка історично близька до мене, то в нас майже немає якихось комерційних продуктів типу консоли, яким може користуватися кожна людина, і цей продукт повністю покриває всі задачі. Навпаки, є великий зоопарк, скажімо, приватних програм, які розроблялися тими чи іншими групами, і які, власне, є закритим кодом. І є невеликий набір open source програм, які дійсно доступні кожному для використання, і які, як правило, покривають найбільш тупові задачі, які можуть виникнути. Скажімо, для людей, які розглядають спінові хвилі, чи для людей, які вивчають фізичні процеси в тонких плівках тощо. Але також є досить великий клас більш специфічних задач, для яких немає готових програмних продуктів, або ті програми, які є, вони не зовсім підходять за своїм функціоналом, і це примушує науковців нашій області розробляти якісь власні програмні продукти. Власне, так в нашій групі ми писали пакет спінно-грудкових моделювання для того, щоб мати можливість розглядати спеціальні геометрії магнітних наночастинок. Схожий програмний продукт є в нашого колеги по інституту, який базується на методі скінчених елементів для мікромагнітних розрахунків тощо. Таким чином, коли ви починаєте якусь нову тему або отримуєте від наукового керівника нову задачу наукову, може виникати постановка задачі технічної, що вам для цього треба розробити для того, щоб мати можливість проводити якийсь чисельний аналіз. З постановкою задачі тісно пов'язані вимоги до продукту. Якщо ми говоримо про якусь типову комерційну програму, то вимоги можуть також включати в себе якісь умови на те, де програма повинна запускатися, скажімо, мати якийсь веб-інтерфейс чи працювати на персональних комп'ютерах тощо. В науковій сфері це може стосуватися більше того, чи повинна працювати програма виключно на персональних комп'ютерах. Скажімо, на системі Windows, це може бути актуально для людей, які працюють тісно з експериментом. Просто тому, що більшість програм, які супроводжують експериментальні установки, працюють на Windows. Для людей, які більше працюють з історією, може бути важливішим, щоб програма виконувалася на обчислюваних кластерах вашої організації. І тут можуть виникати більше, скажімо, специфічні вимоги на їх функціонал. Скажімо, в моєму досвіді були ситуації, коли за замовчуванням для кожного користувача кластеру виділялося всього лише 8 гігабайт місця на диску. Це не дуже багато було 8 років тому. Сьогодні це зовсім мало. А один з пакетів мікромагнітних моделювань, яким ми активно користувалися, записував весь результат роботи в один єдиний файл під час моделювання там якоїсь часової динаміки. І цей файл міг сягати 20-30 гігабайт, якщо треба було проаналізувати досить велику систему. Отже, інші програмні продукти, якими ми користуємося, вони підходять до цього більш зважено, зберігаючи кожен стан системи в різні моменти часу в окремі файли. І таким чином, скажімо, кінцевий користувач типу мене може ці файли час від часу завантажувати з кластеру і видаляти їх там для того, щоб бути в межах того, що виділяється системним адміністратором. Також до вимог продукту може стосуватися те, наскільки він повинен бути юзер-френдлі. Скажімо, якщо ним повинен користуватися лише ви, то, можливо, документація до коду не повинна бути дуже детальною, але якщо ним повинна користуватися ваша група, чи ви, можливо, плануєте його подальшу публікацію десь, то
Відповідно, це може накладати більш жорсткі рамки на те, як саме повинен організовуватися код, яким стандартам він повинен відповідати тощо. На наступному рівні необхідно визначити, якими саме технологіями необхідно буде користуватися. Кажімо, для якихось невеликих проєктів, які потребують великої швидкості, роботи можна зосереджуватися на написанні програм на чистому C, для більш складних проєктів використовувати C++. Але якщо, наприклад, немає великої вимоги на швидкодію проєкту, то можна також звертати увагу на Python, Java тощо. Але, звісно, такі технології також можуть обмежувати сферу запуску програмного продукту, оскільки питонівські ноутбуки виконувати на кластері може бути не так зручно, як на персональному комп'ютері. В першому модулі ми здебільшого будемо зосереджуватися на об'єктно-орієнтованому підході для розробки програмних продуктів, оскільки об'єктно-орієнтоване програмування, воно цей підхід створювався саме для того, щоб трохи полегшити роботу з великим об'ємом коду, який треба підтримувати протягом тривалого часу. Справа в тому, що, як правило, хорошим стилем є написання коду і документація до нього. Але в наш час код досить часто оновлюється суттєво швидше, ніж оновлюється документація. До нього у вас може не бути часу писати досить детальну документацію для якихось сторонніх користувачів тощо. Тому основною гарантією того, що з вашою програмою можна буде працювати в подальшому і не лише вам, є написання якісного коду, який легко читається, і з нього можна зрозуміти, як повинна працювати програма і як з нею повинен працювати користувач. Також наприкінці модуля ми трохи, можливо, торкнемося тем, як можна поєднувати документацію до програми з кодом, так, щоб писати все одночасно, скажімо, поєднуючи якісь користувацькі матеріали з коментарями до коду, які пишуться поруч з функціями. І на наступних етапах процесу інженерії програмного забезпечення, звісно, є написання коду. Далі його тестування, перевірка на користувацьких потужностях. Деплоймент може бути просто перевіркою, чи працює він на інших комп'ютерах, крім вашого, або ж перевірка на того, як, чи якісно працює код на вчислювальному кластері. І останній етап, звісно, це супровід та модифікація коду відповідно до змін вашої задачі в майбутньому. Чому варто планувати розробку коду? Я б хотів проілюструвати наступним зображенням. Може бути спочатку якась ідея, що ми хочемо мати на увазі. Але якщо зосередитися на якомусь одному аспекті задачі і можна потрапити в таку ситуацію, що на інші аспекти не залишиться або наснаги, або вас буде віджимати час через дедлайни з різних проєктів, і результат буде виглядати якось так. Все одно це буде якийсь ваш програмний продукт, улюблений, який може якось виконує задачу, але працювати з ним, можливо, через рік буде не так зручно, як могло б бути. Щоб уникати таких ситуацій, до розробки кожного програмного продукту варто підходити з виділеним часом під планування, що ви хочете отримати на кінцевому етапі, що для цього потрібно, і як розподілити час між різними частинами проєктування цього продукту.
Прикладом підходу, коли це хотілося, але не вдалося, може бути відома історія, як NASA запускало один з штучних супутників на Марс. На початку все було чудово, начебто працювали серйозні компанії з обох боків. Зокрема, NASA відповідало за сам супутник та обчислення траєкторії. Lockheed Martin відповідав за двигуни та систему, яка мала безпосередньо керувати супутником, коли він летить до Марсу. І супутник врізався в Марс і загинув. Коли розбиралися, в чому проблема, виявилося, що NASA працювала в метричній системі, а Lockheed Martin працював у так званій імперській британській системі, в якій використовуються фути, фунти і тощо. І таким чином значення чисел, які передавалися між програмними компонентами та хардвер не співпадали, і таким чином було змарновано багато грошей та роки роботи. Отже, щоб таких ситуацій уникати, як можна будувати роботу над проєктом? Перш за все залежить від того, яка мета вашої програми. Це може бути просто бізнес-задача, яка не пов'язана з наукою. Це трошки поза межами нашого курсу. Але те, що може безпосередньо стосуватися вашої наукової роботи, це сфера прикладного програмного забезпечення, яке виконує конкретні обчислювальні задачі. Це може бути також будоване програмне забезпечення чи код, який є, повинен виконуватися на Raspberry Pi чи Arduino тощо. Від того, в який з колонок ви знаходитеся, залежить те, наскільки, як багато часу, скажімо, треба приділяти для тестування вашого коду і який є захист, скажімо, даних, які вводяться користувачем, в ньому необхідно передбачати. В залежності також від мети коду можна обирати різні типи розробки, серед яких розрізняють гнучку та поетапну, про які ми будемо балакати далі. Для прикладного та вбудованого програмного забезпечення більше характерно є поетапна розробка, але варто зазначити, що в останні роки в також науці виникає багато задач, для яких більш підходить гнучка. В залежності від цього, звісно, визначається те, який контроль над результатом проєктування необхідний та які, скажімо, тести мають виконуватися над кодом. Якщо це щось з звичайних задач бізнесу, то це називають неформальним контролем, коли фактично є замовник, і якщо його влаштовує те, що ви йому видали, це окей. Для більш цілеспрямованого програмного забезпечення, як правило, необхідно мати більш формальний контроль. Скажімо, якщо це програма для вирішення специфічної системи диференціальних рівнянь, які описують ту чи іншу фізичну систему, то для неї обов'язково необхідно передбачати тести, що ви правильно розв'язуєте таке диференціальне рівняння. Скажімо, якщо мова йде про, знову ж таки, магнетизм, який близький до мене, то
певна магнітна наносистема, вона може характеризуватися набором кількох різних енергій, які мають різні джерела на квантовому рівні. Це так звана обмінна енергія, анізотропія, дипольна взаємодія тощо. І кожна з них, якщо вона є домінуючою в системі, призводить до характерної поведінки. Тому якщо я б писав новий пакет мікромагнітних моделювань, то мав би перевіряти, що для кожної з домінантних взаємодій в кожній системі я отримую ту поведінку, яка є характерною для неї. В магнетизмі для цього, скажімо, також є клас так званих UMAP Standard Problems. Це просто набір типових задач, на яких люди тестують їх програмні продукти. Скажімо, є відтестована задача, що якщо ми розглядаємо прямокутний ферромагнітний брусок, який виведений зі стану рівноваги, магнітної рівноваги, то в часі він повинен мати таку динаміку. І якщо мій код відтворює точно цю динаміку, то можна сподіватися, що він працює правильно. Це, власне, щоб могло, як можна розуміти, поняття формального контролю. Ну, звісно, якщо мова йде про якесь вбудоване програмне забезпечення, там можливості прямого тестування можуть бути суттєво обмежені. Особливо, якщо мова йде про керування якимось приладом, який може, скажімо, згоріти, якщо ви подасте неправильну напругу на нього. В цьому випадку необхідно передбачати засоби попереднього тестування програмного продукту, щоб бути впевненим, що всі числа, які ви подаєте на входи-виходи, лежать в правильному діапазоні і не призведуть до неправильної поведінки самого приладу. Отже, коли ми говоримо про те, як можна працювати над кодом, можна виділити два підходи. Власне, послідовний та ітеративний. Послідовний підхід зручно використовувати тоді, коли ви завчасно знаєте, що повинно бути на виході, і можете спланувати власне список вимог на ваші програмні продукти, список того, що як він має себе завжди поводити, тощо. Цей підхід характерний для випадків, коли щось пишеться один раз і надовго. Ну, скажімо, програми для DFT обчислень, вони можуть якраз розглядатися в рамках послідовного підходу, оскільки предметна область там визначена, також визначений клас задач, який ними може розв'язуватися, і просто є набір користувачів по всьому світу, який ними користується. Також послідовний підхід зручний, коли вам як розробнику предметна область знайома. Скажімо, ви точно знаєте, які параметри будуть правильними для вашої програми, які параметри закладати в неї неможливо, бо вони призведуть до нефізичних результатів тощо. Ітеративний підхід базується на тому, що задача на початку роботи може бути визначена не повністю, і вона буде уточнюватися по ходу справи. Також цей підхід варто використовувати, якщо предметна область вам як розробнику не дуже знайома, якщо ви, скажімо, пішли до нової групи, плануєте почати займатися новою якоюсь областю досліджень, і для неї ще треба наробити певну фізичну інтуїцію тощо. З власного досвіду можу сказати, що навіть якщо предметна область досить знайома, як магнетизм для мене, це все одно може призводити, може траплятися ситуації, коли задача уточнюється по ходу справи. Скажімо, є певне експериментальне дослідження, яке треба проаналізувати в програмний продукт для його моделювання, закладалося
Одні взаємодії виявилося, що там відбуваються якісь інші процеси, і необхідно враховувати температуру, про яку ніхто ніколи не задумався і не закладав код тощо. Такі ситуації вони можуть призводити до того, що буде необхідність доопрацьовувати вже наявний код, якось його розширювати на нові задачі, і при цьому бажано зберігати можливість легко розширювати цей код в подальшому, і завжди мати можливість передати розробку іншій людині, оскільки, можливо, ви підете до іншої групи, або у вас з'являться ваші студенти, якими передасте цю можливість розробки коду тощо. Перейдемо до, власне, деталей етапів роботи. На початку роботи нам треба сформулювати вимоги до коду, і тут є кілька аспектів, на яких варто зосередитися. Є розробник і є користувач програми, і досить часто в цих ролей досить різний погляд на те, як повинна працювати програма. Скажімо, якщо розробник імплементує той чи інший алгоритм, він може бути більш зацікавлений в тестуванні параметрів цього алгоритму, коли він працює краще, коли він працює гірше. Можливо, в пошуку якихось середніх параметрів цього алгоритму, коли він працює більш-менш акуратно на різних початкових умовах. Для користувача таке знання може бути прихованим, і він може бути зацікавлений лише в тому, щоб задати матеріальні параметри вашої системи, там, скажімо, розміри, магнітне поле, яке ви прикладаєте до зразка, і запустити моделювання. Ідеально, коли шлях розв'язання задачі, він одразу закладається в моделювання. Скажімо, в найпростішому випадку, коли мені треба розглянути динаміку поля на магнітності, я знаю, що в мене є рівняння, так зване рівняння Ландау Ліфшіца з певними релаксаційними членами. І все, що мені треба зробити, це реалізувати той чи інший метод його обрахунку. Скажімо, це, якщо я розглядаю плоскоплівку, то я можу взяти дискретизацію цієї плівки методом скінченних різниць, далі застосувати, скажімо, ронди куту четвертого порядку для інтегрування по часу, і знати, що я отримую той результат, який принципово очікується. Якщо ви розробляєте програму не лише для себе, або взагалі для інших людей, то важливо документувати вимоги. Цей аспект більше стосується до організації вашої роботи в цілому, але досвід показує, що про нього не варто забувати, оскільки записані чи в імейли, чи в офіційному документі вимоги, що повинна робити програма, буде допомагати вам в першому спілкуванні з замовником і при плануванні, скажімо, часу, який ви будете витрачати на той чи інший програмний продукт під час його розробки. Ну і перед тим, як почнеться власне етап написання коду, треба спланувати, як буде виглядати архітектура самої програми. Якщо це якийсь малий скрипт, то ви можете користуватися так званим процедурним підходом, коли вся програма складається з кількох функцій, які просто послідовно викликаються, роблять свою невелику задачу, і на цьому все. Для більш складних проєктів, які планується тривалий час використовувати, підтримувати тощо, варто дивитися на інші підходи, скажімо, об'єктно-орієнтовне програмування, або для деяких задач може бути більш доцільним функціональне програмування, дивлячись від того, в яких термінах зручно описати конкретну задачу.
Отже, ми з вами зосередимося на об'єктно-орієнтованому підході, і тут мені було б важливо знати, наскільки добре ви зараз його знаєте чи пам'ятаєте. Можливо, хтось мені може перелічити зараз три кити, на яких стоїть об'єктно-орієнтоване програмування. Давайте почнемо зі слова інкапсуляція. А, це все-таки ці потім наслідування. Та... Спадкування. Ще як його? На літеру П. Полі. Морфізм. Поліморфізм, так. Пам'ятаєте зміст цих термінів? Ми до них ще неодноразово будемо повертатися. Я сподіваюся, що до кінця курсу ви їх добре запам'ятаєте та відчуєте на практиці. Ну, з наслідуванням питань немає. Поліморфізм. Ну, таке. І інкапсуляція не пам'ятаю. Інкапсуляція має на увазі, що певні частини коду свідомо приховуються розробником від розробника. Власне, якщо пам'ятаєте, яка може бути структура класу, клас складається з приватних, публічних та захищених полів і методів. І якраз інкапсуляція і каже, що в нас може бути щось приватне і щось публічне. Що таке методи і поля класу? Ну, методи – це як функції класу якогось, його властивості, тобто… Так. А поля? Не пам'ятаю. Поля, дуже грубо, це зміни, які асоційовані з конкретним типом даних. Тобто клас складається з набору змінних і з набору функцій, які виконують, скажімо, якісь операції над цими змінними і повертають результати у зовнішній світ. Отже, і коли ми говоримо про інкапсуляцію, то маємо на увазі, що певні такі змінні та методи можуть бути доступні для виклику людиною, яка користується конкретним класом, а інші можуть бути недоступні з якихось причин. І якраз ця доступність або недоступність, вона дозволяє ефективно керувати або, краще сказати, підтримувати правильну роботу над кодом. Спадкування – це метод, який дозволяє, маючи один клас, якось змінити його функціонал. Скажімо, розширити або конкретизувати. І поліморфізм – це явище в програмуванні, скажімо так, коли у вас є щось з одною назвою, але воно може працювати по-різному в різних обставинах. Скажімо, у вас є функція, яка має назву myFunction, але в різних обставинах вона буде поводитися по-різному. Наприклад, працювати з аргументами різних типів або повертати щось різне. Отже, коли ми говоримо про архітектуру програми, нехай обмежимося підходом ООП, ми повинні визначити, які класи, які набори класів нам необхідні. Про це ми поговоримо детальніше в наступних лекціях. Нам треба буде визначитися з форматами даних, з якими ми працюємо, які нам необхідні взагалі. Це може бути просто текстовий файл з колонкою якихось даних, це може бути CSV-файли, comma-separated files, я думаю, ви їх знаєте. Це можуть бути більш специфічні формати даних. Скажімо, ті дані, з якими я працюю, вони часто організовані в так званій миші.
коли є певний зразок якоїсь форми, і він описується або набором тетраедрів, або паралелепіпедів, і є спеціальні формати файлів, які описують, як всі ці об'єкти організовані в просторі, як вони з'єднані між собою. І, відповідно, тоді я маю змогу якось аналізувати, що з таким зразком робиться, або візуалізувати його в відомих програмах. Зокрема, буквально вчора в нас у відділі була ситуація, коли ми працювали з об'єктом, який описується нерегулярною сіткою, яка складається з тетраедрів. Але на виході ми зрозуміли, що для того, щоб правильно обробляти результат, нам треба російську справу перетворити в регулярну сітку, яка складається з паралелепіпедів однакового розміру. Далі йде користувацький інтерфейс, що, власне, визначає, як користувач вашої програми буде з нею працювати. Чи він буде повинен написати якийсь скрипт, чи це буде якийсь застосунок з віконним інтерфейсом, де треба буде клікати по кнопкам, щось вибирати в випадаючих меню, чи це буде щось інше. Скажімо, для програм, які призначені для запуску на обчислювальних кластерах, характерним інтерфейсом є інтерфейс командного рядка, коли ви запускаєте програму з набором ключів та надаєте їй якийсь файл з набором параметрів, який вона вам сидить. Це може бути також для деяких мікромагнітних симуляторів, скажімо, питонівський скрипт, яким містить визначення необхідних функцій, визначення необхідних змінних, які програма читає, якось далі в своєму внутрі вже інтерпретує. Інколи для наукових робіт також є актуальним питання безпеки. Це більше стосується випадків, коли програма має працювати з великою кількістю користувачів і, скажімо, мати якийсь веб-інтерфейс. Далі, під масштабуванням, як правило, розуміють те, наскільки програма може працювати з даними різних масштабів. Скажімо, сітка для аналізу може бути на 1000 елементів, може бути на мільйон, на 10 мільйонів елементів тощо. І під масштабуванням, під якістю масштабування програми, тоді можна розуміти те, наскільки ефективно вона буде працювати на таких різних масштабах. Чи буде час виконання роботи змінюватися з розміром системи лінійно, чи буде зростати швидше, ніж зростає розмір системи тощо. Якщо ми говоримо про якісь паралельні застосунки на базі бібліотек MPI чи CUDA, то постає питання, наскільки ефективним є паралелізація обчислень. Скажімо, якщо працюємо з MPI чи OpenMP, то актуальною є перевірка того, наскільки швидше працює програма, коли ви даєте їй більшу кількість процесорів. Зазвичай люди очікують, що швидкодія зростає лінійно з кількістю процесорів. Але на практиці через різні overheads швидкодія спадає, і може бути так, що на 8 процесорах програма працює так само швидко, як і на 4. Це те, що варто мати на увазі, і якщо плануються обрахунки дуже великих систем, то завчасно планувати, як саме треба буде тестувати програму і де можуть бути якісь вузькі місця, які впливатимуть на швидкодію. Наприклад, якщо ми, знову ж таки, говоримо про MPI, то часто густо є набори масивів, які треба синхронізувати між процесами. І якщо у вас є 10 масивів, то синхронізація буде помітно повільніша, аніж якщо всі дані будуть збережені в один масив, який в 10 разів довший. Звісно, треба мати на увазі групу помилок і відмови стійкості програми, оскільки коли ви працюєте з нею наодинці, то ви принаймні знаєте, що можна подивитися в
вихідному коді, вставити якісь debug messages для того, щоб зрозуміти, де програма ламається тощо. Але якщо ви її надаєте сторонньому користувачу, то в нього такої можливості не буде, і варто передбачати можливість друку на консоль чи в файл досить інформативних повідомлень, де програма зламалася. Якщо ми говоримо, скажімо, про C++, то є можливість вставляти так звані debug messages, які будуть видавати вам назву файлу з кодом та рядка в ньому, де відбулася якась помилка. Це один з варіантів, як це може виглядати. І, звісно, треба зважати на те, які сторонні бібліотеки чи ресурси вам необхідні для того, щоб ви могли користуватися вашим кодом. Якщо це пишеться на один раз на один рік, скажімо, то це зазвичай не проблема, але якщо програма планується для використання протягом тривалого часу, можна потрапити в неприємну ситуацію, коли бібліотека, якою ви планували користуватися, або вмирає і перестають підтримувати розробники, і ви втрачаєте змогу її компілювати, або ж вона суттєво змінює свій інтерфейс і доводиться переробляти ваш власний код тощо. Ну, знову ж таки, як приклад життя, є пакет мікромагнітних моделювань MacPa, підтримка якого зупинилася десь 12 років тому, приблизно. Він базується на бібліотеці PTSC для розв'язання системних лінійних рівнянь. З того часу ця бібліотека встигла суттєво змінити свій інтерфейс, і тому є можливість компілювати цей пакет моделювань лише зі старою версією, і це дуже складно. То ми один раз тут в Цендері її змогли скомпілювати, і дуже щасливі від цього, тому що це буквально зайняло дні. Ви бачите екран? Бо в мене тут було якесь дивне повідомлення від Zoom. Так, так, бачимо все. Окей. Ну і те саме стосується сторонніх ресурсів. Наприклад, люди, які працюють з Діхні, наскільки я знаю, часто звертаються до онлайн баз даних, які містять опис різноманітних сполук чи кристалів. Тощо. Тобто таке звернення може бути напряму до якогось онлайн-сервісу або ж базуватися на завчасно завантажених з нього даних тощо. І, відповідно, якщо такий сервіс змінює формат даних, який він наведе користувачам, то це потребуватиме певної роботи від вас як програміста, і варто планувати, варто закладати в код потенційну можливість змін в таких місцях. Скажімо, як це може виглядати, що ви пишете клас обгортку, яка приймає якісь зовнішні дані, і видає їх в вашу програму в якомусь форматі, який ви для себе запланували. Тоді, навіть якщо якийсь формат зовнішніх даних зміниться, вам доведеться лише трохи переробити цей клас обгортку, а весь інший код вашої програми, він залишиться незмінним, оскільки ви його правильно, йому надали правильний дизайн. Чи якісь запитання до цієї частини? Окей, тоді рухаємося далі до послідовної розробки. Вона отримала таку назву, тому що в послідовній розробці всі етапи чітко визначені. І, як правило, між ними не відбувається ніяких стрибків. Англійською цей метод називається waterfall. В такому випадку його малюють згори вниз, як тече вода, але ми його намалюємо так. Послідовна розробка характеризується тим, що всі її етапи чітко задані.
Спочатку визначаються вимоги, потім ми йдемо до проєктування коду, розробка, тестуємо. І на виході, вже коли йде підтримка готового програмного продукту, можна визначитися з новими вимогами і почати розробляти новий продукт. Перевагами цього підходу є наступні. Якщо правильно попланувати, то на кожному етапі роботи ви точно знатимете, які вимоги до вашого програмного продукту є, які вимоги до етапу роботи, власне. Система повністю документована і таку роботу легко планувати, оскільки можна оцінити, скільки часу вам необхідно буде на імплементацію того чи іншого аспекту. Можна спланувати бюджет, якщо ви наймаєте людину, скажімо, на грант, розробляти для вас якийсь проєкт тощо. І послідовна розробка дозволяє досить низький поріг входження, власне, в неї, що корисно для команд, можливо, не дуже досвідчених на програмістів. Ну, а реальність така, що дійсно люди, які працюють в науці, вони не є професійними програмістами у порівнянні з тими, хто працює, скажімо, в Японії чи Microsoft. Тому нам доводиться цей досвід набувати якимось іншими методами. Звісно, Waterfall має певні недоліки. Зокрема, для того, щоб правильно його організовувати, треба мати повне уявлення про той продукт, який ви хочете мати на виході. І якщо раптом десь посередині роботи виявляється, що якусь вимогу треба змінювати докорінно, то, скоріше за все, це означає, що треба буде почати весь процес з самого початку. Ну і відповідно тестувати продукт можна лише, коли він повністю готовий. Отже, цей підхід, як правило, радять використовувати в наступних випадках. Коли розробляється вузькоспеціалізоване програмне забезпечення, на яке повністю відомі всі вимоги з якихось причин. Якщо відбувається переробка вже існуючого програмного продукту, скажімо, для переносу його на іншу платформу, тоді, власне, все просто. Ви знаєте, що має бути на новій платформі. Скажімо, у вас є програма, яка працює під Windows, ви її хочете перенести на Linux. І тестувати її теж досить просто. Ви завжди можете запустити вашу програму, програму зв'язок і порівняти результати, які мають бути ідентичним в ідеалі. Ну і також цей підхід зручно використовувати, якщо тестуванням займається хтось зовнішній. Ну, але цей підхід, звісно, більш характерний для звичайного бізнесу, радше, ніж для науки. Другий варіант розробки – це ітераційна. Є багато її варіацій. Можливо, ви чули про Agile Programming, Extreme Programming тощо. Є багато варіацій, які різняться в деталях, але вони всі об'єднані ідеєю, що в нас повинен бути якийсь продукт, який можна побачити в дії якомога швидше. Можливо, він буде ще неповноцінним, можливо, він буде не дуже зручним, але він повинен бути, і далі ми будемо його дороблювати. Це дуже характерно для звичайного бізнесу. Скажімо, коли поява програмного продукту на ринку, вона вам може просто подарувати більшу частину цього ринку у порівнянні з конкурентами. Коли ми говоримо про наукові застосунки, це більше стосується задач, коли ви працюєте над якоюсь великою темою, і ви лише почали її розробку, і точно не знаєте, з якими викликами чи нюансами вам доведеться зіткнутися в майбутньому. Скажімо, ви починаєте вашу аспірантуру або постдок, принципово нова тема, яку ніхто поруч не знає, і тоді якраз ітераційна розробка ПЗ може бути доречна.
Вона складається з наступних етапів, які можна зобразити наступною такою схемою. Є задача. Ви швидко плануєте, що вам потрібно принципувати. Далі імплементуєте принаймні якусь невелику частину цього функціоналу, але таку, яка є самодостатньою. Перевіряєте, чи правильно вона працює, починаєте нею користуватися і по мірі необхідності йдете за наступними пунктами вашого плану в функціоналі того, що вам необхідно. Ну, знову ж таки, якщо посилатися на мій рідний магнетизм, в наномагнетиках можуть бути актуальні різні процеси. Скажімо, є магнетики, в яких є лише обмінна взаємодія і магнітна анізотропія, і вони повністю визначають фізику процесів, які відбуваються. Можуть бути актуальними якісь кіральні взаємодії, типу взаємодії Джелошинського морія. Можуть бути актуальними явища спінового переносу, спін-пампінг, спін-зебек з температурою тощо. Але почати, звісно, легше з чогось найбільш базового, типу обміну або анізотропії. І потім, якщо ви бачите, що якогось функціоналу вам не вистачає, то додавати його пізніше, тоді, коли він лише вам необхідний, але не писати якусь велику складну програму одразу. Перевагами такого підходу є його гнучкість. Ви можете легко змінювати ваші найближчі плани в залежності від поточних задач, можливо, якихось інших для вас як розробника. Можна швидко видавати на гора робочий програмний продукт, умовно кажучи, в інтервалах кількох тижнів або кількох місяців. Цей підхід зручний для тестування, оскільки відбувається лише, як правило, невелика зміна продукту, і вам необхідно витестувати якусь невеличку його частину. Для звичайного бізнесу це також спрощує аналіз ризиків на ринку. І такий процес характеризується дуже тісною взаємодією замовника і розробника. Фактично, якщо розробник і замовник – це різні люди, то замовник може буквально сидіти поруч і коментувати, як програма повинна працювати або який алгоритм треба використовувати. Якщо ми говоримо про наукові застосунки, то замовник і розробник можуть бути в одній команді науковій або бути одною людиною. І це суттєво спрощує життя, тим не менше. В підходи є, звісно, є свої недоліки, зокрема те, що оцінити, скільки коштуватиме вам розробка цієї програми, завчасно дуже складно. Там, можливо, для того, як винаймають людей в Україні, це не дуже актуально, але якщо говорити про роботу на Заході, то кожного співробітника є своя вартість для його керівника, який отримав грант чи якесь інше фінансування, і з цього фінансування платить зарплату співробітнику, і воно визначатиме, власне, а скільки ж замовник витратив гроші на те, щоб отримати готовий програмний продукт. Ну, в даному випадку замовник – це голова лабораторії, скажімо, людина, яка отримала гроші. Якщо раптом по дорозі з'явиться розуміння, що концепт необхідно змінювати, це буде означати, можливо, повну переробку існуючого програмного продукту. І потенційно такий процес може бути нескінченним просто через те, що ви весь час додаєте щось нове до вашого коду і час від часу його оновлюєте. Такий підхід, як правило, радять використовувати для стартапів, для середовищ, які бізнес-середовища, які швидко розвиваються. Ну, для науки це може означати роботу в області, в якій яка щойно започаткувалася, в якій
швидко виникають нові відкриття або більше глибоке розуміння процесів, і це треба враховувати, скажімо, в тому, яку математичну модель ви аналізуєте. І головне цей підхід варто використовувати тоді, коли необхідно якомога швидше отримати мінімально робочу версію програмного продукту для того, щоб почати нею користуватися. Коли ми говоримо про програмні продукти як щось єдине, то підходити до його проєктування можна по-різному. Є так звані різні рівні проєктування, на які треба звернути увагу. В певному сенсі на горі є уявлення про весь проєкт, який ви хочете зробити. Це, власне, ваша постановка задачі, яка описує, що хочеться мати в кінцевому результаті, як воно повинно виглядати принципово. Далі йдуть підсистеми цього проєкту. Це уявлення про те, що вам для цього треба і як воно повинно функціонувати всередині. Ну, наприклад, підсистемою може бути графічний інтерфейс чи інтерфейс командного рядка. Можливо, інформація про те, що вам знадобляться ті чи інші бази даних. Ну, для чисто наукових застосунків, можливо, мені важко навести приклад бази даних, але якщо ви працюєте з машинбілінгом, то цілком можливо, що необхідно буде створювати якусь програмну базу даних для збереження, скажімо, натренованої сітки. Це може бути SQL база даних чи щось схоже, чи просто файл. І під бізнес-правилами мають на увазі ті правила, по яким функціонує конкретний продукт. Ну, якщо ми говоримо про звичайний бізнес, як інтернет-магазин, то бізнес-правила можуть визначати, що і коли пропонується відвідувачу в інтерфейсі замовлення. Скажімо, що для організації це може бути один інтерфейс, одні умови, для приватних покупців це можуть бути інші інтерфейси, інші умови. Для прикладного програмного забезпечення взагалі бізнес-правила – це власне, фізика задачі, яка повинна бути імплементована. Скажімо, температура може бути лише невід'ємною, і це треба вкладати якось в задачу. Або ж правильний обрахунок межових умов, чи розглядається задача в обмеженому просторі, чи формально простір необмежений, як це може бути в якихось застосунках для астрономії тощо. Коли цей рівень зрозумілий, можна розуміти, які класи треба імплементувати. Власне, те, який інтерфейс класу ви хочете мати. Під інтерфейсом якраз розуміють назву класу, назви методів, які є в цьому класі, назви і набір полів цього класу тощо. На наступному етапі можна говорити про дані, з якими ви оперуєте, та конкретні методи, що має бути приватним, що має бути публічним, і що саме повинно імплементуватися, які саме алгоритми ви хочете мати в вашому програмному продукті. Монте-Карло, EFT чи щось інше. Ну і в цій лінійці можна рухатися або згори вниз, або знизу вгору. В залежності від того, яка задача перед вами стоїть, наскільки вона складна тощо. Наприклад, підхід проєктування топ-даун згори вниз має на увазі декомпозицію від загальної постановки задачі до чогось частинного. Часто цей підхід є найбільш простим. Просто тому, що на початку роботи ви можете абстрагуватися від якихось дрібних нюансів, а мислити ваша
проєкт як щось єдине ціле, розбити його на більш прості елементи і далі конкретизувати, як кожен з цих елементів зв'язаний з іншими і яка в нього може бути внутрішня реалізація. Зворотний підхід bottom-up може бути зручний, якщо система занадто абстрактна для того, щоб її було легко розбити на якісь складові, бо декомпозиція може бути не дуже однозначною. Можливо, можна зробити так, можна інакше, і нема конкретних аргументів, що дійсно більш зручним. В такому випадку можна рухатися навпаки. Ви можете мати уявлення завчасно, які алгоритми ви хочете використовувати, і можна відштовхуватися від цього, далі конкретизувати тоді, яке представлення даних для вас необхідно, як ці дані зручно групувати в класи відповідно до методів обробки цих даних, переходити на рівень системи і вийти нарешті на уявлення про весь ваш програмний продукт в цілому. Ну, такий підхід може вимагати кількох ітерацій. Наприклад, коли ви зробили одну ітерацію, подивилися на весь проєкт, зрозуміли, що щось не є оптимальним, і почали знову. І насправді існує ще третій підхід, відомий під назвою експериментального прототипування. Коли цей підхід зручно використовувати тоді, коли у вас є певне уявлення про те, як може бути реалізована програма, але, наприклад, ви точно не знаєте, що може бути більш доцільним. Ну, якщо ми говоримо про бібліотеки розповсюдження, ви можете завчасно не бути впевненим, чи краще використати MPI для розповсюдження на центральних процесорах, чи краще використати CUDA для рахунку на відеокарту. Кожного з цих підходів є свої переваги і недоліки. Скажімо, на CUDA може бути дещо складніше писати коди, але відеокарти працюють дуже швидко. MPI чи OpenMP набагато легше кодити, але ви більш обмежені в кількості процесорів, які можете використати, і, можливо, швидкодія програми в цілому буде теж повільніше у порівнянні з кодою. З іншого боку, при використанні CUDA ви можете раптово виявитися обмеженими оперативною пам'яті відеокарти. От, знову ж таки, щоб не ходити далеко за власним досвідом, ми часто використовуємо моделювання на відеокартах. Відеокарти, які доступні у нас в імпульс-центрі, є два типи відеокарт на 16 і на 32 гігабайти. І от на кожну задачу я можу допустити на 16 гігабайтах і доводиться йти на більше спеціалізовані вузли з 32 гігабайтами. В той же час, якщо писати програму, яка паралелиться за допомогою MPI, то в наявності може бути 500-700 гігабайт, 1024 гігабайти оперативної пам'яті тощо. В такому випадку, коли завчасно не зрозуміло, який з підходів може бути оптимальним, може бути доречним написання якогось простого прототипу програми, можливо, в який ви заклали вже специфічні параметри, специфічні параметри, що є для вас актуальним, для того, щоб подивитися, наскільки вибраний підхід буде ефективним. Можливо, за тих параметрів, які вас цікавлять, які є типовими, оперативної пам'яті відеокарти буде недостатньо. Або навпаки, вона може виявитися в 20 разів швидше, ніж моделювання на центральному процесі тощо. Отже, таким чином, підсумовуючи сказане сьогодні, для тих, хто ще не зареєструвався на EDU-порталі, я раджу це зробити і, власне, саме зареєструватися на наш курс. І я дуже прошу до наступного нашого заняття пройти вступний тест.
7 ми розглянули теми про те, як можна уявляти собі структуру майбутньої програми і які є підходи для того, щоб цю структуру викласти в документації. Це поетапні і ітеративні підходи до розробки, які різняться деталізацією планування, скажімо, і підходи до проєктування самої архітектури програми top-down, bottom-up і експериментальне прототипування. До наступного разу я раджу трохи освіжити в пам'яті, що таке об'єктно-орієнтований підхід, що таке класи, інтерфейси, методи тощо. Ми з вами це все обов'язково ще раз обговоримо разом. І вже підемо до деталей власне кодингу. На цьому в мене все. Які у вас є питання? Здається, немає. Так, ну, сподіваюся, це той випадок, коли все зрозуміло. Ну, але навіть якщо щось поки не зрозуміло, я сподіваюся, що ми це прояснимо в наших наступних зустрічах. Так, все зрозуміло. Чудово, тоді проходьте вступний тест і до зустрічі наступного четверга. Дякуємо, до побачення. Дякую, до побачення.